Так, ну і всіх знову ж таки закликаю. В попередній інформаційній годині ми допомагали нашим військовим зборам. Ви були досить активні, і за це вам дякуємо. Ми так само можемо до обороноздатності долучитися через черговий збір. Тепер вже для воїнів 3-ї штурмової для виконання бойових завдань часто виникає потреба у транспорті, безпілотниках, інших засобах, необхідних для наближення нашої спільної перемоги. Придбати все самостійно, не сила, тому мусять оголошувати збори грошей. Фінансово підтримати воїнів можна просто зараз, знову ж таки, змобілізувавши всі наші спільні сили з QR-кодом, які ви бачите на екрані або ж за номером банківської картки. І просто зараз долучаємо до ефіру, є така можливість, Родіона Кудряшова, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Родіоне, вітаємо вас. Вітаю вас, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам. Так, навзаєм, знову ж таки, глядачів, звертаю вашу увагу, QR-код, номер картки є, допомагаємо, донатимо, наближаємо спільну перемогу. Ми продовжуємо ваш загальний збір, суми вони просто вражаючі. Розкажіть, які саме потреби вам дозволяють закрити донати українців, потреби на фронті, маю на увазі. Начну з першого, це збори, які є донатами, тобто волонтерські збори, вони є одним із ключових напрямків, де ми поповнюємо як і свої технічні втрати, тобто втрати в засобах, так і намагаємося оновлюватися новими. На сьогодні, наприклад, такі швидкі трати і швидкі потреби, які є на передньому краю, саме дрони, засоби радіоелектронної боротьби та у тому числі радіоелектронної розвідки, які є дуже важливими для військовослужбовців, які виконують задачі на передньому краї. Тобто це є потреби, які на сьогодні є безмежними. На сьогодні кожен військовослужбовець, не тільки 3-ї бригади, а й Збройних сил України, і інших силових відомств має бути озброєних засобами РЕП, засобами для спостереження, на які безпосередньо ми втрачаємо левову частку наших зборів. То, що з року в рік в бюджеті закладаються постійно суми там на ті чи інші потреби наших військових, зокрема і на виплати, але так само і на от мілітарну складову, те, що у нас долучаються і партнери. Ми постійно збільшуємо видатки на оборону царину, що означає, але все ж таки збори потрібні, вони досить актуальні досі. Що означає це, що ворог теж нарощує свої спроможності, ну, зокрема, якщо говорити про харківський напрямок, де нині воюють бійці 3-ї ОШБР. По-перше, щодо зборів, хочу уточнити, щоб ви розуміли, що сьогодні ми кожен день переживаємо певні технологічні, технічні революції на передньому краї. Це як і у засобах спостереження, так і у засобах захисту, так і у засобах ураження. Тому ця історія є динамічною і така швидка допомога від наших громадян і наших союзників, які у тому числі донатять, є ключовою. Щодо ситуації на харківському напрямку, зокрема на відтинку фронту 3-ї окремої штурмової бригади, ситуація є динамічною з початку літа, навіть на під час переходу на осінній сезон ситуація залишається бути напруженою. Що я маю на увазі? Це кожен день по всій лінії відповідальності 3-ї бригади, і у тому числі, як ми спілкуємося з нашими сусідніми бригадами зліва, справа, ворог вдається до безпосередньо вдається до штурмових дій. Це кожноденні штурмові дії, де ворог застосовує велику кількість засобів ураження, тобто боєприпасів до цих засобів ураження, артилерійських, ну і велику кількість піхоти, яка безперервним таким потоком л'ється до наших передніх рубежів. На цю хвилину 3-я бригада і наші суміжні підрозділи під нашим керівництвом виконують задачі успішно, і противник не має не те, що оперативних, а навіть тактичних результатів. Як вважаєте, от перші холоди, ну, зниження температури ми вже повсякчас час відчуваємо, тому що осінь в розпалі, наближається зима, перелік запитів і потреб, зокрема, ваших бійців, вашого підрозділу, вашої бригади, може змінитися, чим ближче буде вже до зими? Чи от ці базові потреби, там, щодо там, грілок, цих самих бульянів, там багато-багато чого іншого, що пов'язано з температурними перепадами, з холодами, вони цим всім забезпечені?
Трішки підкоригую, базові потреби в засобах РЕП, спостереження, РЕР, вони незмінні. Вони будуть працювати, поки будуть точитися бойові дії. Щодо зміни кліматичних умов, зміни так званого сезону, так, ми вже перестраюємося на це, вже починаючи від заміни мастила на наших броньованих машинах, закінчуючи перевдяганням особового складу. Ці процеси і підготовчі, і самі процеси вже розпочалися. Але це не означає, що не будуть певних потреб. Знову ж таки, будуть актуальні потреби для всього війська в грілках, в засобах для обігріву на передньому краї. Тому ця історія є перманентною, як і є перманентною зміна погодних умов під час року. Тобто не маємо точніше розслаблятися в очікуванні зимового сезону, зимового періоду, коли стане холодно, будуть дещо інші відкориговані потреби наших бійців. Тож будемо допомагати в подальшому і донатити, зокрема, на такий перелік потреб. Якщо говорити про Харківщину, особливості штурмів противника останніми там днями, тижнями, от спілкуючись з військовими там з того ж самого Донецького напрямку, часом чуємо, що техніку досі зазвичай не застосовують. Зазвичай це такі комбіновані, але невеличкими групами або навіть поодинокі штурми піхотою. Як це все відбувається нині на Харківщині, ну, зокрема, на тій локації, де перебуваєте ви? На Харківщині противник зараз не використовує в тому об'ємі техніку, в якому він, наприклад, використовував ще під час середини там літньої кампанії. Це здебільшого так піхотні штурми, але вони є перманентними. Тобто кожен день певній точці зусиль ворог викидає піхоту і такими штурмовими невеликими групами намагається проломити передній край. Ще раз підкреслюю, що спілкуючись з іншими підрозділами, навіть на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, ворог створює Збройним силам саме такі умови, щоб тримати в напрузі всю лінію фронту. Але знову ж таки, успіху здебільшого ворог немає. Якщо виключати найгарячіші сьогодні напрямки на лінії зіткнення. Чи має хоча б перманентні успіхи або натяки на успіхи ворог в контексті перерізання нашої логістики? Тому що це дуже важливо, зокрема, якщо говорити про маршрут Борова-Куп'янськ-Вузловий-Куп'янськ, чи відчувається там якась підготовка до більш інтенсивного руху з боку ворога? На сьогодні, що стосується логістичного сполучення Бурова, це логістичне сполучення є в безпеці. І це у тому числі завдяки вдалим діям 3-ї бригади, де ми і допомогли нашим союзним підрозділам саме в населеному пункті Невське зупинити просування ворога. Тому на сьогодні таких перспектив в короткочасному відтинку часу ворог, на мою думку, немає. Чи відомо вам щось про застосування росіянами ОДАП 9000 по Вовчанську? Це харківський напрямок. Зокрема, досі не зрозуміло, чи все ж це вона чи ні, але засіб враження досить потужний. Можливо, якась інформація доходила до вас щодо її руйнівних наслідків взагалі. Що про це знаєте? Що до застосування саме такого екземпляру номенклатури боєприпасу, ми ще не зустрічали, але ворог постійно застосовує керовані авіаційні боєприпаси і у тому числі сучасні розробки так званої російської армії, це плавні скиди з РСЗУ «Ураган», тобто боєприпас, який планує по парашуту, по заданим цілям, коригуючи щодо точного ураження. Такі боєприпаси ворог вже використовує, ще раз повторюсь, що використовує КАБи, але номенклатури, яку ви перелюкували, а саме ФАБ-900, ще не зустрічали. Так, якщо говорити про можливості, власне,
тих будівель, які ще збереглися, зокрема в тому ж самому Вовчанську. Ну, на слуху це, звісно, агрегатний завод, де так само точилися бойові дії, де росіяни тривалий час сиділи і ховалися, потім їх звідти вибивали. Чи є, в принципі, на Харківщині посеред тих населених пунктів, куди били росіяни протягом місяців, зокрема і авіабомбами, в тому числі місця, де можна ховатися? Чи можна говорити про те, що на Харківщині такі локації ще збереглися, або вони були штучно сконструйовані, збудовані там попередньо? Ну, власне, чи є, простими словами, де ховатися нашим бійцям? Звісно, є. Звісно, кожен день по всій лінії зіткнення Збройні сили, військовослужбовці Збройних сил України, у тому числі командування, працює над розвиненням оборонних рубежів. Але, знову ж таки, хочу вам нагадати Авдіївську кампанію, де ворог за допомогою великої кількості авіаційних керуючих авіабоєприпасів, за користю великої кількості артилерійських боєприпасів, старав всі укріплення вщент і змушував Збройні сили України відходити на більш вигідні позиції. Тому це є динамікою. Завжди будемо працювати над тим, щоб нарощувати наші фортифікаційні споруди і працювати. А там покаже поле бою, хто буде потужніший. На сьогодні, ще раз підкреслю, 3-я бригада робить все для того, щоб фіксуватися на оборонних рубежах, навіть просуватися вперед. І на сьогодні в нас це виходить вдало. В принципі, як і у багатьох підрозділів Збройних сил України. 1 жовтня з'явилося відео розстрілу, наймасовішого розстрілу наших військовополонених на Донецькому напрямку. Чи були, фіксувалися, скажімо вам, хоча б там якісь натяки на такі злочини саме на Харківщині? І як взагалі бійці 3-ї окремої штурмової бригади відреагували, можливо, на цю подію в тому контексті, що ми ж, в принципі, за те, щоб добирати постійно росіян, забирати їх в полон, щоб був обмінний фонд, щоб цей фонд постійно поповнювався. Але от такі прецеденти, вони, можливо, дещо і, знаєте, на підсвідомому рівні можуть якось і змінити свою позицію, ставлення до ситуації. Скажу так, що всі ці прояви жорстокості, прояви звірства зі сторони ворога, вони обов'язково фіксуються. Фіксуються у тому числі і відповідними органами, які працюють і поряд з нашою бригадою. Тому, на превеликий жаль, зафіксую, що такі випадки є не першими випадками, всі ці випадки фіксуються, і певні матеріали накопичуються і потім будуть впроваджуватися у, я думаю, у великих гаазьких судах щодо злочинних дій Російської Федерації і терористичної армії Російської Федерації. Щодо того, як відреагували бійці 3-ї бригади, слухайте, скажу наступним чином. Ми є професіоналами, ми є вмотивованими людьми, які добровільно склали присягу, і ми будемо робити все для того, щоб захистити нашу країну. Будемо брати в полон ворожих військовослужбовців, щоб поповнювати наш обмінний фонд і визволяти наших побратимів, які знаходяться в полоні. Будемо давати гідну відсіч, даємо гідну відсіч окупанту, який намагається просуватися, і будемо робити все для того, щоб звільнити нашу країну до кордонів, які нам належать. Тому працюємо і робимо все неможливе. Так, ну на сам кінець ще трошки хвилинка лишається. Нагадаю глядачам, QR-код, номер картки є. Донатами допомагаємо бійцям 3-ї штурмової на потреби повсякденні і буденні, на транспорт, на дрони, на безпілотники, власне. В мене ще питання є стосовно, у нас буквально напередодні було спілкування з вашим побратимом, який опікується рекрутингом і такі проводить, знаєте, тренінги, такі тестові тижні своєрідні. Чи відчувається поповнення, якісне поповнення у ваших підрозділах новобранців? Кажу так, що в 3-ї бригади проблем з рекрутингом нема, але це не значить, що в нас рекрутинг закінчився. Ми завжди працюємо над тим, щоб поповнювати свій особовий склад. Так ми змагаємося за якість і запрошуємо до себе виключно мотивованих військовослужбовців, які готові добровільно скласти присягу і приєднатися до наших лав. Ще із такої інформації, що зараз вже пройшли чутки і чекаємо на більш конкретні
механізми дій, певні рекрутингові заходи, в яких у тому числі приймає участь як посередницьке звено ЦЦК, будуть упрощені і заходи мобілізації будуть виконувати у тому числі бригади самостійно. Це підвищить потенціал для рекрутингу третьої бригади, тому, користуючись нагодою, ще раз запрошую всіх тих, хто по якоїсь такій причині зараз не є у війську, долучатися до Збройних сил України, а якщо у вас є мотивація, якщо ви хочете долучитися до нашого підрозділу, то запрошую вас всіх до 3-ї окремої штурмової бригади. Що ж, ну а ми дякуємо нашим глядачам за те, що були активними, за те, що допомагаєте нашим військовим, за те, що брали участь у цьому зборі. Родіон Кудряшов, дякуємо і вам за долучення до ефіру і за це спілкування. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.